13 листопада на календарі, вівторок. Традиційно в цю пору в ефірі телерадіокомпанії «Жасмін» черговий випуск новин. В студії Анжела Гушон. Вітаю вас! У жовтні з робочим візитом голова Жашківської районної ради Світлана Волошинюк відвідала Центр національно-патріотичного виховання. В ході візиту з керівником закладу Миколою Мусієнком було обговорено діяльність та перспективи роботи центру, а також розглянуто проблемні питання, пов'язані із функціонуванням установи. А проблем у центрі, власне, як і будь-якому об'єкті соцсфери, чимало. І більшість з них – фінансового характеру. Щоб вирішити ті чи інші соціально-економічні питання, необхідні кошти, яких у районному бюджеті і без того бракує. А тому влада вимушена шукати інші шляхи вирішення фінансових проблем, що і зробила очільниця районної ради. Як кажуть, стукайте і вам відчинять. Про перші приємні результати – далі у сюжеті. Через місяць після останнього візиту голова районної ради Світлана Волошинюк знову завітала до Центру національно-патріотичного виховання. Цього разу не сама і не з порожніми руками. На превеликий жаль, фінансування вистачає тільки на захищені статті витрат, такі як заробітна плата, там, тепло. Ми звернулися, відгукнулися наші інвестори і на сьогоднішній день придбали ноутбук, і придбали спортивну грушу для діток, і придбали, ось, я думаю, вони нам покажуть повністю, і перчатки. Ну, те, що заказав керівник їхній Микола Миколайович, відгукнулися і купили. Я думаю, що це так має бути. Будь-яке підприємство, яке працює в районі, от, має допомагати особливо дітям, і звертати на це увагу, тому що діти – це наше майбутнє. У пошуках фінансової підтримки Світлана Анатоліївна звернулася до інвесторів, представників компаній з іноземними інвестиціями Summit Group та Pride Industry Ltd, виробничі потужності яких розміщені на території району. І ті відгукнулись. Проблем вистачає в районі в зв'язку з тим, що недофінансування що медичної галузі, що освітянської галузі. Розбалансування районного бюджету з цими реформами, які в нас сьогодні проходять в країні, і недостатньо фінансування, навіть по галузі, по будь-якій галузі. Тому я вважаю, що влада повинна працювати над тим, щоб створювалися нові робочі місця, щоб вливалися інвестиції у район, в область, в Україну в цілому. Для цього повинні бути певні умови, мабуть, і оподаткування повинно якесь бути для інвесторів, не тільки іноземних, а й для наших інвесторів повинно бути пільгове оподаткування. Ну, але оскільки ми вибрали Україна-європейський курс, і я думаю, що все в нас вийде, але не так швидко, як би хотілося. Тому, дякуючи таким інвесторам, які сьогодні прийшли на Жашківську землю, от, вони займаються промисловістю, там, заготовки вони виробляють, вони створюють робочі місця, вони сплачують податки. От, ми познайомилися з ними. От, і от вони таке бажання я запропонувала, а вони не відмовили допомогти центру патріотичного виховання. Предприятие не може существувати окремо, да, то есть в отдельности от общества. Так как мы находимся здесь, наше производство находится здесь, в городе Жашково, мы считаем своим обязательством помогать городу, и мы с удовольствием будем участвовать, в дальнейшем по мере возможности, по мере развития предприятия, будем и впредь участвовать в подобной акции. Результатів співпраці районної влади з іноземним інвестором чекати довго не довелося. 7 листопада матеріально-технічна база Центру національно-патріотичного виховання поповнилася комплектами спортивно-захисного інвентаря.
Дітей дуже мало звертають уваги, а навіть невеличка, маленька підтримка для дітей, я думаю, це буде їх спонукати для того, щоб вони не ходили по вулиці, не зробили збитки на тих пам'ятниках, яких поставили, а вони будуть тут зайняті, вони будуть при ділі, і вони додому прийдуть, будуть ліпше вчитися, і я думаю, і наука в них більше піде, і вони в разі необхідності зможуть захистити і себе, і свою родину. До речі, вони займаються тут не тільки фізичними вправами, а вони військовий більш нахил до військової підготовки. Вони, Ярик вміє автомати розбирати, вони йдуть, збігають з ним, і різні вправи роблять, і захват здання, і все остальне. Ну, це в нас на сайті все є, так що кому цікаво, можете подивитися. І в Фейсбуку також. Центр національно-патріотичного виховання Жашківської районної ради функціонує відносно недавно. Та як і більшість об'єктів соцсфери, потерпає від недофінансування. Тож, часто доводиться самотужки вирішувати проблеми установи. Нам не дуже сильно, як за той рік навчальний, допомагали. Так, побратими в основному допомагали, там, по, там, то тир зробити там вуличний, там якимись кулями для пневматичних гвинтівок, там бронежилет, каску, там хлопці передавали, ну така допомога посильна. А це, в принципі, це перша така допомога, що нам надали. Я вдячний за це, що люди небайдуже до цього питання підходять. Це наші діти. Вони сюди прийшли не для того, щоб травму якусь отримати, а для того, щоб розвиватися, свою майстерність підвищувати, то дані такі оці реквізити, що нам надали, ці, то важливу роль мають. Так само ці шоломи одіти на голову від травматизму, перчатки на ноги, фути, щоб так же, коли б'є ногою, то не сильний там зм'якшувався цей удар. От, від паху захист так само. Дуже важливий. Особливо це для маленьких оцих дітей, це дуже важливо, щоб оцей захист був. Психологічно не так бояться тоді. Та й я не так переживаю, тоді, щоб якась травма буде, тому що я, перш за все, я перед батьками держу відповідальність за цих дітей, що сюди прийшли займатися. Тобто вони прийшли здорові, повинні здорові звідси й вийти. Радіють отриманим подарункам і самі вихованці закладу. Щоправда, останні не такі говіркі, як дорослі. І дійсно, що можна говорити про спортивний інвентар? Його потрібно скоріше випробувати у роботі. Тепер я розкажу про дітей, тепер поглянемо. Ого. Я більше працюю. Все, без питань. Як давно займаєтеся в Центрі національно-патріотичного виховання? Атина? Недавно. Десь з місяць вже ходжу. Подобається? Звісно. Як вам отакі подарунки? Наскільки вони необхідні були? Подобається. Тепер буде краще займатися? Ну, так. Я ходжу сюди вже більше 3 місяців. 6-го року записався. Швидше ходить. Так. Ходжу, мені хорошо тут, а завдяки цьому оборудованню тепер стало краще нам тренуватися з хлопцями. Вам цього бракувало? Ну, так. Да. То ви довольні, що у вас такі подарунки? Так. Да. Ти давно ходиш, такий маленький? Уже дуже давно. Вже з рік ходиш? Так. Да. І подобається тобі тут? Так. Да. А подобається бойовим мистецтвом займатися? Так. Да. Вам дякую, велике дякую. Не від мене, від них. Від цих. Вони ще бояться сказати, що ми мусимо за них все розмовляти. Діти – це наше будущее, тому ми цим допомагаємо дітям, щоб вони виросли дисципліновані, патріотичні, настроєними і сильним духом людьми. Ну, дякую. Це як насіння, ми його посіємо, воно не зразу сходить, воно зійде чуть пізніше, трошки пізніше, і тоді дасть свої результати, свої плоди. Так. Якщо ми їх будемо любити, шанувати, і такі плоди будуть, і таке відношення до них буде. Повністю підтримую. Минулого тижня голова районної ради Світлана Волошинюк разом із заступником голови Жашківської райдержадміністрації Юрієм Барабашем з робочим візитом відвідала Центральну районну лікарню. Про це дивимося далі. 9 листопада представники влади району зустрілися з тимчасово виконуючим обов'язки головного лікаря ЦРЛ Юрієм Левченком, аби вивчити основні проблеми, пов'язані із належним функціонуванням медзакладу. Фізіотерапевтичне обладнання, люди, які знаходяться на лікуванні, призначають процедури, вони їх тут отримують. По
прошлому році своїми силами працівники цього відділення зробили косметичний ремонт. Клієнти кожен день є? Пацієнти є кожен день? Так, кожен день і вихідні, тому що вони знаходяться постійно на стаціонарному лікуванні і як додатково до основної терапії назначаються фізіотерапевтичні методи. Якби нам повезло, колись на перспективу все одно, то ми могли б сюди підняти, зробити ремонт, підняти фізіотерапевтичне відділення, а під вимоги часу, під все, комп'ютерну томографію, повністю діагностичне відділення сконцентрувати. На першому поверсі. На першому. Ми прийняли заклад, що на першому поверсі вся діагностика. Лабораторія, УЗД, комп'ютерна томографія, рентген у нас там. Ось взяти спеціалісти, хоча б по мінімуму прорахувати. Так, і скільки буде, допустимо, кожен кабінет коштувати, плюс треба врахувати і коридор. Можливо, ми їх опрацюємо, правда? Будемо. Я не кажу, що все вийде, але якщо робити... Я не кажу, що це треба зробити завтра. Ну, це та перспектива, все одно нам це треба зробити. Так. А проблем через недостатнє фінансування, на жаль, вистачає. Починаючи з найнеобхіднішого, приміром, постільної білизни, і закінчуючи такими питаннями, як кадрове забезпечення. Раді бачити вас. Ми вас теж. Добрий день. Ми вже справились, нам сказали, що ви на операції. Так, операція тут колега. Шукаємо помічника. Зранку був Кушніренко, зараз гінекологів задіяв. Асистентами. Асистентами, так. Так, зараз там ще операційно закінчилося, що протяг. То зараз дівчинка прийде багато. Це наше хірургічне відділення, так? Тут у нас хірургія, травматологія, органічні. Білизна з матрасами, розумієте? Ще якщо ми щось не можемо, а білизна, тому що вона, бачу, вся зношена. Оце ще купили, це ще останнє трошки залишилося, остатки, можна сказати, розумієте? А матраси збиваються і ватні, це проблема у нас, так? Матраси, залишається. Ліжка. Ліжка, бо ліжка, може, там десь варимо, ліжка у нас стоїть. Функціональна ліжка. У нас полі специфічно. Специфіка така, що полі, які потребують, ну, скажімо, функціонального такого стану і закріплення, так, у нас є такі, що ми можемо покласти. Не держимі. Так. Після інсультів у нас лежать. Сьогодні у нас жінка підписалася, подобна реабілітація у нас була, ну, задоволена. Електростимуляцію, тизомасажі, фізкультуру, адвокація, все це парафіново закрита адвокація, це все вона і задоволена, пішла з покращення. Цікаво, що попри фінансові проблеми і кадрову кризу, колектив медзакладу не опускає рук та спільними зусиллями робить усе можливе, аби створити комфортні умови для хворих. Цього року двері поміняли. У мене враження гарні все рівно за лікарню. Хай як там не чисто, має того фінансування, але лікарня гарна. Люди наскільки стараються і хочуть працювати, що просто слів немає. Це все завдяки ентузіазму, бажанню медичних працівників. Ми вам дякуємо за вашу роботу. Приємно відзначити, що підтримують фінансово окремі відділення лікарні і деякі підприємці району. Обладнання при допомозі Канюківського, Шевченко, Михайло Дмитрійович, Кутко, Михайло Григорович, будучи депутатом обласної ради. Михайло Петрович. Григорій Петрович. Петрович. Будучи депутатом обласної ради, він дуже допоміг фінансово. Тобто тут не можна сказати, що люди осторонь. Певна допомога і з розумінням відносяться, що то треба було. Знайомлячись з роботою пологового відділення, представники влади мали приємну нагоду привітати породіль із важливою подією в їхньому житті – народженням малят. Олечка, ми ж тобі вручаємо подарунок. Малюка, будь ласка. Це нагадання державної програми. Дякуємо. Рості здорові і щасливі. Дякую вам. Не, щоб такі були крепкі. Хай софійка ваша. Ми теж тобі. Це виконання державної програми. Пакунок малюка, який безпосередньо до вас прийшов. Дякую. Що вам нікуди не треба їхати, нікуди не треба дещо шукати. Користуйтеся. Рості здорові і щасливі. На ще пакунки є.
Як уже згадувалося вище, проблем чимало, і без серйозної фінансової підтримки їх не вирішити. Однак, якщо місцева влада та інвестори не стоятимуть осторонь, переконаний Юрій Євгенійович, зміни на краще будуть. Ми потребуємо модернізації для того, щоб піти в ногу з часом, згідно більш-менш сучасного надання медичної допомоги. Ми потребуємо і обладнання, ми потребуємо і певних таких ремонтних робіт для того, щоб лікарні надати належний вигляд і по медичному обладнанню, по медичному забезпеченню, щоб ми могли конкурувати на ринку медичних послуг. У нас дуже велика кадрова проблема. У нас не вистачає спеціалістів, хірургів, анестезіологів, ну, взагалі у нас цього. І при підтримці місцевих органів самоврядування, райради, держадміністрації є певні проекти, певні напрацювання і в допомозі з житлом. Якщо то буде зрушено з місця, я думаю, що нам вдасться запросити необхідних нам спеціалістів. Попри болючі питання, пов'язані з недостатнім фінансуванням, все ж враження від стану відділень та роботи медперсоналу у гостей залишилися виключно приємними. В свою чергу Світлана Волошенюк пообіцяла, що районна влада зробить усе можливе для збереження роботи закладу на належному рівні. При тому недостатньому фінансуванні хочеться відмітити, що дійсно сюди видно, що медперсонал вкладає душу. Дуже гарні враження. І хочеться, коли дивишся на це все, хочеться ще більше допомогти і прикласти всіх зусиль, щоб допомогти і в ремонтах, і в придбанні якогось обладнання. І я думаю, наші товаровиробники, частина з них, те, що ми вже сьогодні чули, і з того, що нам розповідали лікарі за відділення, не стоять осторонь. І я думаю, що при зверненні і до інших товаровиробників, які сьогодні ще не прийняли цієї участі, вони не відмовляться і з розумінням поставляться до цієї проблематики, яка на сьогоднішній день склалася в нашій районній лікарні, для того, щоб лікарню зберегти, тому що такий район великий, як Жашківський, не може сьогодні існувати без районної лікарні, тому що ті відділення, які сьогодні функціонують на території лікарні, вони дуже необхідні для людей. І потрібно все зробити для того, щоб нашу районну лікарню зберегти, незважаючи на те, що вже створені госпітальні округи. Умань за 60 кілометрів від нас, Біла Церква за 60 кілометрів. Це далеко. Зробити сортування сміття звичкою планують у Жашківській об'єднаній громаді. З цією метою за ініціативи міського голови та сприяння депутата обласної ради Віктора Вусика було придбано 200 баків для роздільного сортування сміття і вантажний багатофункціональний автомобіль. Сміття – тема, яка для Європи та розвинених країн не є навіть проблемною, в Україні стає все болючішою. Щороку громадяни нашої держави викидають понад 17 мільйонів тонн побутових та промислових відходів, завдаючи непоправної шкоди навколишньому середовищу. Лише 5% із усього наявного сміття в Україні потрапляє на переробку. А може бути значно більше, якщо перед цим його просто відсортувати. Навчитися цьому нескладно, зауважує очільник громади Ігор Цибровський. Головне, каже, бажання та зміна свідомості громадян. Час іде, а питання, проблеми в нас надходять і надходять все нові і нові. І однією з таких проблемних частиною нашого життя, нашого міста є збирання сміття. Нині у світі вже існують нові методи збирання сміття. Це не просто все докупи скидають, а, я думаю, громадяни нашого міста чули, що вже фасують. І що це дає фасування? По-перше, додаткові кошти із того, що відфасовані матеріали, такі, які мають цінність, це папір, пластик, скло так само. Вони, з них можна ще повернути кошти, які можна буде використати для благоустрою нашого міста. А це ще дає, зменшує значною частиною навантаження на наше сміттєзвалище, яке переповнюється. І
зменшення навантаження близько 60%. Це дуже суттєво, враховуючи те, що сміття з року в рік збільшується, і настане той час, що ми будемо тонути і не будемо знати, що робити. Саме з таких міркувань ми і відшукували кошти у власному бюджеті для того, щоб придбати сміттєві баки, які дозволяли б нам фасувати і, відповідно, довести до свідомості наших мешканців, що сміття потрібно буде фасувати, ми нікуди від цього не дінемося. Реалізувати проект із сортування сміття значить витратити чималі кошти з бюджету Жашківської ОТГ. А це на сьогоднішній день досить складно, адже є і ряд інших нагальних питань, які потребують значних фінансових затрат. Проте підтримка з боку небайдужих громадян допомагає втілювати в життя значно більше планів та ідей. Так, за сприяння місцевого підприємця, депутата Черкаської обласної ради Віктора Вусика, владі вдалося придбати баки для роздільного сортування сміття та автомобіль для його вивезення. Стало питання про кошти. Відповідно, в нашому бюджеті складно зараз, громада молода, об'єднання, нам дістали школи, дитсадки, які потрібно впорядковувати, і ряд питань, на які потрібні величезні витрати. Ну, а відповідно, допомоги чекати зараз дуже важко, тому що в країні теж ситуація не дуже добра. Але все-таки нам повезло, що в нас є люди, які допомагають, і в даному випадку Вусик Віктор Миколаївич значною мірою допоміг нам з коштами, які були виділені з обласного бюджету, саме на ці сміттєві баки. За його допомогою були виділені кошти і було придбано 200 баків, а це 70 комплектів по 4 бака. Відповідно, вони розділені для збирання окремо паперу, пластику, скла, ну і інших побутових відходів, які не мають матеріальної цінності вже вторинної. Відповідно, ці баки ми будемо спочатку поставимо в тих місцях, де стратегічно вірно, на нашу думку, було би поставити в дитсадках, школах і вже дітей, підростаюче покоління, призвичаїти до того, щоб вони вже фасували сміття, відповідно, вони будуть навчати згодом своїх діток. І, відповідно, по багатоквартирних будинках будемо робити пілотні проекти в мікрорайонах нашого міста і там ставити баки. Певні незручності є і складнощі в тому, що вулички зазвичай вузенькі і не всі люди будуть погоджуватися ставити ці баки біля своїх домовладінь. Ну, будемо переконувати, будемо бетонувати майданчики спеціально для цих баків, так як ми вже в 5 школах забетонували майданчики, будемо розставляти вже ці баки. Ну, я надіюсь на розуміння наших громадян і що вони все-таки не важко буде пройти з 50 метрів до бака і викинути вже пофасоване сміття. Ну, дуже прошу, щоб люди відгукнулися на нашу пропозицію і щоб кошти були викинуті недаремно. Окрім цього, разом з баками нами було придбано, знову ж за ці кошти, які ми з обласного бюджету за допомогою Віктора Миколаївича освоїли, придбано автомобіль на основі МАЗ. Автомобіль багатофункціональний, він має бак саме для збирання сміття із цих баків. Машина досить велика, об'ємна. Що це дає? Дає значну економію в тому, що за свого великого об'єму ми не робимо 2-3 рейси на сміттєзвалище, викидаючи це сміття. А ця машина вже буде доставляти до поки що місце буде в автопарку житлово-комунального господарства, там, де це фасоване сміття буде накопичуватися і потім буде відправлятися вже за певні кошти в інші місця, де приймають цю сировину. Згодом потрібно буде купити навіть пресувальний апарат, який буде пластик пресувати і папір буде збирати докупи. Ну, отак це буде більш продуктивніше. Ну, це згодом вже в наступному бюджетному році. А автомобіль ще й, окрім того, що збирає сміття, він буде ще й значну допомогу нам в розгортанні снігу в зимовий період. 4 села, і до цього села складнощі були проїхати і розчистити там сніг. Наразі автомобіль потужний, і будь-яке сніг ми зможемо оперативно почистити дороги майже по всіх 4 села, які входять в об'єднану громаду, ну і самого міста.
На рахунку Віктора Миколайовича не одна добра справа зроблена на благо міста та його жителів. Він, як успішний підприємець та депутат обласної ради, бере активну участь у розвитку Жашківського краю. І зауважує, зробити місто кращим, чистішим можна лише спільними зусиллями. У Черкасах була програма. Програма була по машинах, по сміттєвих баках були до того питання. Ну, непонятно, що не всім. Я хочу перше сказати, що це благодаря за допомогу, дякуємо губернатору. Ткаченко Юрію Валерійовичу дякуємо. І друге питання, ну, Ігор Андрійович вийшов з цим предложенням. А я, як депутат обласної ради, включився в цю роботу, Та трохи треба було сил прикласти сил до цього всього питання. Але буде приємно, коли в місті будуть стояти нові баки, коли буде нова машина, яка більшу ємкість бере, менше затрати буде до цього питання. І я думаю, що це не тільки я, а всі повинні це робити для міста. Якщо є ініціатива міського голови та підтримка і розуміння жителів громади, тоді обов'язково буде результат, стверджує Віктор Миколайович. Чергову добру справу зроблено. Придбано нову техніку, сміттєві баки, які дозволяють сортувати відходи. Залишається лише сподіватися, що і люди, в свою чергу, дбатимуть про екологічну безпеку довкілля. І люди міста Жашкова побачать, і села, які теж будуть поставлені на боки, що приємно, коли в місті така техніка, яка буде вивозити сміття, а ми сьогодні ставимо на перше місце міста, це екологію міста ставимо. І ну, ви ж бачите, як міський голова зараз сидить за рулем. Я думаю, що першу ходку зробить він буде. Да. А всі повинні разом робити. Перше це питання підняв міський голова. І той, який керує містом, він піднімає питання, да, а ми вже включаємося в роботу ту, щоб допомогти йому в цій роботі. Але якщо б міський голова не хотів цього робити, то ні Вусик, ні Муштаєва цього не зробив. Тому перше питання – це міського, а тепер друге питання – це Муштаєва, який повинен її втримати, пустити в роботу і сніг. І тоді все буде і міському голові не стидно, і буде і мені не стидно, що ми це зробили. Машина буде задіяна не тільки для роботи по вивезенню сміття, а також буде задіяна для очистки снігу доріг як у місті, так і в селах Жашківської ОТГ. І Віктор Миколаївич ще обіцяв з нашої ініціативи допомогти придбати ще два трактори для розгортання снігу та вивезення сміття. Благоустрій є візитною карткою кожного населеного пункту. На цьому завжди акцентує увагу очільник громади Ігор Цибровський, докладаючи чималих зусиль, щоб місто та села мали охайний та естетичний вигляд. А коли ще є підтримка та розуміння таких людей, як Віктор Миколайович Вусик, реалізувати вдається значно більше планів та ідей. Сам Віктор Миколайович, в принципі, людина достатня, він міг би спостерігати на розвиток нашого суспільства з боку собі, володіючи, маючи підприємство потужне. Але я вдячний йому, що він не залишає нашу громаду без уваги. Є депутат обласної ради, і він постійно цікавиться питаннями нашого міста, об'єднаної громади. Радимось з ним і докладає чимало зусиль для того, щоб вона розвивалася і тільки розвивалася на краще. Я надію, що в нього сил ще вистачить багато, натхнення і наснаги буде для того, щоб всіляко допомагати нам і людям нашої громади. Восьмого листопада Православна церква вшановувала пам'ять святого Дмитрія Солунського Мироточивого. Саме цього дня баштачани відзначали храмове свято, яке цьогоріч поєднали із святкуванням Дня рідного села. На урочистому заході побувала і наша знімальна група. Умитий осінньою прохолодою та політньому ясним і теплим сонцем, день 8 листопада баштачани зустрічали храмовим святом і днем народження свого села. Урочистості з нагоди цих значимих дат відбулися у сільському будинку культури, куди зійшлися обідні жителі та гості баштечок. Доброго дня, шановні жителі села Баштечки! Доброго дня, шановні гості! Доброго дня, шановна громадо! Щиро вітаємо вас днем села! На білому світі є різні країни, де ріки, ліси і лани, та тільки одна на землі батьківщина, а ми – її доньки й сини. Усюди є небо, і зорі скрізь сяють, і квіти усюди.
всюди ростуть. Та тільки одну батьківщину ми маємо, її паштечками зовуть. Настала урочиста мить, від гордості душа співа, і серце трепетом бринить. Ведуть в наші храми стежки дороги, там Божі вони гудуть до вічного. Офіційну частину відкрила вітальним словом голова села Баштечки Валентина Примак, висловивши подяку всім жителям за любов та вірність рідному краю і вагомий внесок у його розвиток та добробут. Шановні баштечани, доброго дня, шановні гості, доброго дня, дорога баштечківська родина. Сердечно вітаю вас зі святом Дня села та святом храму села. Храм села – це свято єднання, радості, Божого благословення та родинного свята. Шановні гості, щиро вітаю вас на нашій рідній баштечківській землі, яка зростила, викликала і привела всіх нас на це свято. Шановні баштечани, дорогі гості, зичу здоров'я вам, міцного навік, щоб кожний ваш задум ряснів урожаєм, а веснам натхненним невпинний був лік. Працюйте на радість громаді, на свято, живіть у достатку та в щедрості днин. Хай доля повік буде щедра, як мати, і Бог прокладає шляхи до мети. З нагоди свята хлібом сіллю привітали на заході почесних гостей, підприємців та працівників установ і організацій. Дякую пані голові Валентині Іванівні за теплі і щирі привітання. Також
Вельмишановне панство, всечесні добродії отці, гості, мої рідні односельчани, баштачани, щиро вітаю вас із нашим престольним храмовим святом, з днем нашого села. Адже так сталося, що в древній нашій українській традиції завжди день села святкується на престольне храмове свято. І сьогодні настав цей радісний, веселий, урочистий день нагоди Дня пам'яті великомученика Дмитрія Солунського. День пам'яті нашого храму, день народження нашого храму, другої Пасхи у нашому селі. Вітаю вас, браті і сестри, дорогі односельчани, гості, всечесні отці, ті люди, які по важливих причинах не могли бути сьогодні разом з нами. Також низький уклін і шана, подяка нашому ктитору Володимиру Івановичу Ковалю за його невтомну працю і великий вклад в розвиток нашого села і в наш православний храм. Всіх ктиторів, всіх жертводателів нашого села вітаю із нашим храмовим днем, днем нашого села. До організації свята в Баштечках долучилося чимало жителів. Від малого до дорослого розважали глядачів місцеві аматори сцени, даруючи присутнім у залі гарний настрій та приємні емоції. Моє рідне село! Як і годиться, День села – це завжди свято вітань та подарунків.
Тож приймали баштичани вітання і від запрошених почесних гостей. Шановні баштичани, шановні гості сьогоднішнього свята, я дуже дякую за запрошення, бо кожен раз, коли я приїжджаю в село, душа моя розцвітає. Я хочу побажати в цей день усім вам, присутнім тут, і кого тут сьогодні немає, здоров'я, добра, у ваших домівках тепла, поваги, розуміння, щастя і достатку. Я хочу, щоб село наше мало майбутнє. Я вірю в це майбутнє, бо знаючи наших людей, інакше бути не може. Тому я бажаю селу процвітання. Я бажаю, щоб всі тут зростали, створювали, раділи цьому життю. І бажаю всім щастя. Від щирого серця хочу вас привітати з цим святковим днем. Храмове свято – це дійсно велике свято. Мати такого заступника, святого Дмитрія, це дуже велика честь і це дуже великий захисник. Дуже символічно, що під приводом такого святого сьогодні баштачанська громада виступила тим консолідатором, тою основою, навколо якого об'єднуються села, які мають бажання працювати разом і творити майбутнє. Рік тому, будучи на храмовому святі, я пам'ятаю той хвилювання і нерозуміння того, на якому ми роздоріжжі, як рухатись далі, як вижити села, як зберегти школи, дитячі садочки, як забезпечити нові робочі місця. Я хочу побажати в цей великий день усім баштачанам, в першу чергу, здоров'я, а друге, велику подяку за те, що ви єдині, і ви цілісні, і ви перші подали руку до об'єднання. Ви перші проголосували одноголосно заради того, щоб ми були одною великою громадою. Всім велика подяка, низький уклін. І я думаю, що в таке велике свято, враховуючи, як ми всі сьогодні зібралися, ми повинні тільки святкувати і думати про найкраще і про хороше. І просити святого Дмитрія тільки здоров'я нам, наснаги і сили рухатись тільки вперед. Зі святом! Не оминули нагоди привітати жителів славного Баштечківського краю і учасники художньої самодіяльності сіл Тенівка, Королівка, Нагірна та Охматів. Що ми далеко.
Концертна програма з нагоди Дня села і храмового свята Баштечок була дуже насиченою та різнобарвною. Тож і атмосфера у залі була дійсно святковою, а настрій у присутніх – теплий та позитивний. По завершенню урочистостей баштичан та гостей села за доброю традицією пригощали смачною кашею та козацькою юшкою. Словом, і хліба, і видовищ на гуляннях вистачало, а отже і приємних вражень. Це такі свята, вони у кожному селі потрібні. Це сплачує людей, це такі свята на радість людям, якої зараз цієї радості мало в житті. Через те захід удався, я думаю, всі колективи, які сьогодні приїздили до нас, гарно виступили, гарний концерт з гарними концертами. І мені за наших баштичан дуже радісно, що вони гарно провели це свято. І особливо те, що ми маємо зробити громаду, яка має відбутися, вже дали згоду і нагірна побійна Костянтинівка, Охматів і Королівка. Через те, що я думаю, що це вихід із даної ситуації. А чого побажаєте баштичанам в день свята? В день свята гарно відсвяткувати і без травм, і без пригод. Нам дуже велика честь, звичайно, що нас запросили сюди. Так як у нас буде з'єднання територій, ми дуже раді. Баштичанські люди дуже привітні. І нам дуже радісно було сьогодні перший раз ми тут співати і бути присутніми тут. Ми дякуємо, звичайно, нашому директору за те, що він нам виділив і транспорт, і до транспорта. Дякуємо йому, Кравченку Анатолію Васильовичу. Баштичанам я побажаю творчості їм, так держать, як вони молодці, вони дуже, дуже хорошо тримаються, дуже добре тримаються. Такі сміливі, такі всі веселі, добрі, привітні. Дуже вдячні ми їм. Сподобалося, сильно, дуже сподобалося. Сильно, красиво, все хорошо. Спасибо, що громада це. Ну, сильно, красивий концерт. Все. А чого побажаєте? Ви з Баштечок? Да. А чого побажаєте своїм землякам з нагоди свята? Щастя, здоров'я і миру в усій Україні. Був мир на землі. Щоб миру, не гибли наші діти. Да. Слава Україні! Дуже чудовий концерт, дуже гарно всі виступали, дуже-дуже гарно. Ми завжди приїжджаємо на різні концерти, в Охматів, в Нагірну, і в Баштечки ми оцінюємо по вищому балу виступ. А ви звідки? Я з Охматова. Чого побажаєте от баштичанам з нагоди свята? Баштичанам бажаю, щоб все в них було дуже добре, щоб всі їхні бажання збувалися, все, що вони собі запланували, щоб все в них було так, як вони собі цього хочуть. П'ятого листопада наша країна святкує День української писемності та мови. Це свято було започатковане за указом президента ще в 1997 році. Цього ж дня за православним календарем вшановують пам'ять преподобного Нестора Літописця, послідовника Кирила і Мефодія, які вважаються прабатьками української писемної мови. Традиційно всіх людей запрошують цього дня написати всеукраїнський диктант національної єдності і перевірити свої знання. А в Жашківській спеціалізованій школі номер 1 з цієї нагоди було проведено тематичні заходи. Конкурс знавців української мови імені Петра Ясеня. Перші спроби письма виникли приблизно 35-50 років до нашої ери. Спочатку це була гілочка пальми, знак миру. Потім схематичне зображення предмета чи якогось явища. І нарешті ієрогліф. Прямим попередником слов'янської мови є алфавіт, створений великими просвітителями слов'ян, братами Кирилом і Мефодієм. З метою розуміння того, що українська мова – наш скарб, без якого не може існувати ні народ, ні Україна як держава, з метою пробудження національної гідності та виховання любові до рідної мови, почуття поваги до всього свого, українського, в міській школі номер 1 організували ряд виховних та позакласних заходів. Моя мова українська.
батьківська, материнська. Я знаю тебе невивчену, просту, домашню, звичну. Не заморів покликано, не словників насмикано. Ти у мене із корення, болем мені наговорена. 6 листопада 1997 року було підписано указ президента України, у якому говориться на підтримку ініціативи громадських організацій та зарахування важливості ролі української мови в консолідації суспільства постановляє встановити в Україні День української писемності та мови, який відзначатиме щорічно 9 листопада день вшанування пам'яті преподобного Нестора Літописця. Слів у мові мільйон. Вибирайте найкращі. Кожне з них виштовхне, як струна виграва. Зрозумілі, вагомі, усі вони ваші. Мелодійні, цвінкі, українські слова. Говоріть про любов і про віру у щастя. Уникайте мовчання, ночі і ниття. Говоріть, а й у мові слова веселяться. Говоріть і продовжуйте мові життя. Напередодні 9 листопада і саме сьогодні, 9 листопада, в школі проведено ряд тематичних заходів, щоб спонукати учнів вивчати, зберігати, опановувати усі грані рідної мови. Відбуваються ранкові зустрічі, присвячені Дню писемності, які спонукають учнів до кращого, глибшого вивчення рідної мови. Учнями учнівського самоврядування разом з педагогом-організатором оформлено змінну стінку «Мова – душа народу». Бібліотекарі сформували виставку книг, присвячених рідній мові і історії виникнення писемності. Саме цього дня, 9 листопада, стартує перший етап конкурсу імені Петра Яцика. Без винятку, кожен учень нашої школи має можливість спробувати свої сили в першому етапі, а саме написання диктанту. Цікавою та пізнавальною видалася ранкова зустріч, підготовлена учнями 7 А-класу, яка відбулася в приміщенні актової зали. Діти ознайомили присутніх з історією виникнення Дня української писемності та мови і особливостями його відзначення. Правда, сьогодні бачив дивний сон. Те дерево, що на саду росте, пожовклим листям вкрилось. Не подородить більше, не цвіте, аж ось велику хмару гонить. Цілющі водою напуває, як чаром часом точне буріння, і кожна гілка знову оживає. Господь послав тобі щасливий знак, те дерево – народ, що б'ють негоди, вода – слова, що батько передав, як скарб своєму сину, душу в душу, усі жалі й надії, радість, сум, старовини забути і герої, мелодія казок, легенд і дум. Давно вже думав я, що нам, мій брат, не треба долі кращої, ніж та, щоб добрим людям правильно служити. Я хочу, друже, вкласти у письмо це слово, що звеличує народ, знайти для звуків літери такі, що були гідні духу їх висоти. Кожна людина має завжди пам'ятати, хто вона, звідки родом, де її коріння. Кожна людина повинна знати свою рідну мову, любити її, цінувати, збагачувати, берегти, прославляти її. До цього закликали своїми виступами юні артисти. Кожного року 9 листопада проводиться конкурс імені Петра Яцика. Приїхавши в незалежну Україну, побачивши досить складну ситуацію з мовою, він сказав: «Не приведи Бог нам перетворитися в націю нарікальню, які ходять та все нарікаються на долю, на своїх вороженьків, на себе. Не треба замахуватись на щось глобальне. Можна почати з малого, наприклад, з конкурсу української мови. Нехай діти позмагаються на найкращі її знання, а той, хто знатиме її найкраще, отримає премію. Гарну, солідну премію, як у спорті. І от вже багато років цей конкурс дає можливість кожному проявити свої знання з рідної мови». Українська мова – душа народу. Українська мова – єдність нації. Це стало темою ранкової зустрічі учнів 9 А-класу. Українська мова – це те, що єднає нас усіх на 100%. Закінчити нашу зустріч хочеться чудовими словами сучасниці нашої Оксани Забишко. Мова кожного народу неповторна і своя. В ній гремлять громи в негоду, тиші, трелі, солов'я. На своїй природній мові і потоки гуманять.
зелен клене у діброві по кленовому шумляч, солов'їну, баринкову, колосисту, навіки українську рідну мову вдар дали мені батьки. Берегти її, плекати, буду всюди повсякчас, бо ж єдина ти рід мати мову кожного із нас. А от у першачків ранкові зустрічі проводяться щодня, адже це одна з основних форм роботи в новій українській школі. Одну цеглинку взяли в руки. Який колір кому подобається? Взяли цеглинки і кажемо: утворімо, йдемо, утворімо разом коло. Друзів є навколо. Посміхнись тому, хто зліва, підморгни тому, хто справа. Ми одна сім'я, друзі ми і ти, і я. Обніми сусіда зліва. Обнімайте, а я тебе. Так, обніми сусіда справа, обнімаємо, обнімашки такі, всі веселі, радісні, піднімаємо ручки. Ми одна сім'я. Зелений, Міша зелений, синього немає, я візьму синій, добре? Синій. І нам не вистачає останнього, сьомого кольора якого? Фіолетового. Ну, лево зробили 6 цеглинок. Якби було 7, було б фіолетове. Ще б була повністю веселочка. Молодці, діти, сідайте всі рівненько на свої місця. Я вам дякую за гарну ранкову зустріч і бажаю гарного, щасливого дня. А вже по завершенні традиційного ранкового спілкування найменші школярі разом зі своїм учителем також провели інформаційний захід, спрямований на підтримку рідної мови. Читаючи на пам'ять вірші, діти таким чином по-своєму, безпосередньо демонстрували її красу і багатство. Сьогодні писемний день. День писемності! Правильно! Молодець, Богданчик! Сьогодні день писемності України, день української рідної мови. І щоб шанувати українську мову, Михайлику, і прийшли всі у вишиванках засвідчити, що ми справжні українці, так? Та ще ми підготували віршики. На вас чекає крісло автора. Мова кожного народу неповторна і своя. Ні гремлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я. На своїй природній мові і поточки гомонять, за анклену у діброві по кленовому шумлять. Соловіно, баринкову, колосисту навіки, українську рідну мову дар мені дали батьки. Берегти її, плекати, буду всюди і повсякчас. Бо єдине так, як мати, мова кожного із нас. Кожен клас готувався до відзначення Дня української писемності та мови індивідуально. Десь лунали пісні, вірші, танці, а десь навпаки – панувала тиша, зосередженість та уважність. Адже саме це потрібно для того, аби грамотно і без помилок написати диктант. Завзац пишемо. Любіть мову, бережіть її як вірну помічницю у вашому зростанні. Як вірну помічницю, шануйте граматику, як незмінного диригента незліченного оркестру слів. У підготовці до Дня писемності та мови проявили ініціативу і учні 4 класу. Вони організували змістовний позакласний захід та якнайкраще продемонстрували свої творчі здібності. Yeah.
було слово. Крізь темрявий хаос воно, як вічне диво, над світом піднялось. І стало слово світлом посеред ночі тьми. У слові все розсвітло, і з слова вийшли ми. Цього дня усі учасники заходу, як і загалом школярі, були одягнені в національний одяг та щиро висловлювали своє бажання розмовляти рідною мовою, читати твори, написані рідним словом. Свій рідний край, з його народними традиціями, славною історією, мальовничою природою, багатою мелодійною мовою. Згідно з указом президента, 9 листопада оголошено Днем української писемності та мови. Але засноване його було значно раніше, ще в 1917 році, на честь преподобного Нестора Літописця. Він став достойним послідовником творців слов'янської писемності Кирила та Мефодія. Колись цього дня віддавали до школи дітей. Батьки зі школи йшли до церкви та ставили свічку перед образом преподобного, вірячи, що він допоможе дитині вивчитися, і що головне – вчитися все життя багато, старанно і завжди. Батьківщина починається з батька і матері, з рідної оселі, де ви вперше побачили світ, з мови, якою розмовляють ваші батьки. З подвір'я, по якому ви бігали, з села чи міста, з України, де ви народилися. А Україна – це наша батьківщина. У нашій Україні цього тепло та світло, що давати поговоримо про Україну, нашу рідну мову. Україна – золота чарівна сторона, земля різна копійчина, села закусичина, скільки ніжних, ласкавих, поетичний світ, призвали люди, щоб висловити свою гарячу любов до краю, де народилися і живуть. Не замовкай ніколи рідне слово, і скриться пісенку у танку злітає. Маленькі козачата знають мову і щиро прославляють рідний край. Такі тематичні заходи, ранкові зустрічі, флешмоби у Жашківській спеціалізованій школі номер 1 проводяться постійно. Адже саме вони відкривають дітям простір для творчості, гуртують їх на шляху відродження духовності, зміцнення державності, формування громадянського світогляду, виховують уміння жити в колективі. В процесі навчання і таких заходів діти розвиваються, формують свої творчі здібності, вміння триматися на сцені, вміння висловлюватися і говорити українською мовою. Ми – країни діти, і нам судило жити. Жовтня вступило в дію розпорядження голови райдержадміністрації про початок опалювального сезону 2018-2019 років, яким надано можливість керівникам закладів розпочинати обігрів приміщень за умови, якщо протягом 3 днів середньодобова температура повітря не перевищує 8 градусів з позначкою «плюс». Цьогорічна осінь видалася досить теплою, тому початок опалювального сезону стартував 26 жовтня. Але чи всім селам вдалося вчасно запустити котельні в своїх навчальних закладах? З метою перевірки готовності до осінньо-зимового періоду наша знімальна група побувала в селах Вороне та Охматів.
8 листопада кореспонденти телерадіокомпанії «Жасмін» завітали до Вороненського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів. У більшості сіл району та, власне, як і у самому Жашкові, діти вже приступили до навчання після осінніх канікул. У Вороному ж канікули ще тривали, адже там активно велися підготовчі роботи до запуску котельні. На сьогоднішній день, у нас другий тиждень, ідуть канікули в нашій школі. Для того, щоб продовжити роботи по роботі нашої котельні. Так, наші діти пішли на тиждень пізніше на канікули і тепер перебувають теж на сьогоднішній день на канікулах. В котельні, яка у нас дуже стратегічний об'єкт, можна сказати, розпочалися нові роботи і, як ви бачите, встановлена вже нова труба, новий котел. Ті котли, які були, забрали на інші потреби, а нам встановили котел потужністю 400 кВт. Займається цим товариство «Теплоальтернатива». Ну, на сьогоднішній день розумію, що з ними можна говорити, спілкуватися, вони розуміють нашу проблему, обіцяють нам, діти підуть у школу з наступного понеділка, і буде тепло. Ситуація у Вороненській школі до недавнього часу була досить проблематичною. Тормозила процес підготовки до опалювального сезону недостатня потужність встановлених раніше котлів. Проблема в нас була в тому, що в нас було два котли потужністю по 100 кВт, 200 кВт не вистачало для нашої школи, так як потрібно до 300 кВт. На сьогоднішній день встановлено новий котел потужністю 400 кВт, що буде вистачати, я так надіюся, і надавати потрібне тепло для нашої школи. Нині питання з котлами врегульовано. Процес з підключенням опалення у школі на завершальному етапі. Проте існує ще одна проблема, яка потребує швидкого вирішення. Проблема одна, що немає як підключити електроенергію до котельні. Але я думаю, що є можливості, які можна тільки треба вирішити, зв'язати з спеціалістами РЕСу і вирішити з ними і підключити тепло, електроенергію до котельні. А так, наче проблем ніяких нема, котел буде на твердому і на дровах, так що будемо надіятися, що тепло в нас буде. Ну, дрова є ось забезпечені, необхідна кількість на сьогоднішній день. Ми вже за дрова не будемо переживати, чи вони будуть, чи не будуть. Нам потрібно, ми будемо оплачувати тепло. Чомусь, можливо, краще. Можливо, ні, не можу сказати. Тому з часом все побачимо, як буде вирішуватись. Сесійно у Вороному затвердили і тарифи на теплопостачання. 2 листопада 2018 року відбулася сесія сільської ради, на якій були прийняті тарифи. Так я надіюся, що таке пробний запуск п'ятницю-суботу ми зробимо і отримаємо тепло. І коли прийдуть понеділок дітки в школу, буде тепло, гарно і затишно. За словами очільниці села Ганни Володимирівни, всі роботи згідно плану таки вдалося вчасно завершити. І цього понеділка діти вже прийшли у теплу школу. Окрім Вороного, побувала наша знімальна група і в навчальному закладі села Охматів. Там підготовчі роботи до початку обігріву школи розпочали 1 листопада, в той час, коли діти ще перебували на планових осінніх канікулах. Після навчання кочегарів, коли наші кочегари пройшли навчання 1 листопада, ми вже запустилися, тобто розпочалися опалювальні роботи. В цей час період дітки ще були на канікулах, але кочегари вийшли для того, щоб порізати дрова і підготувати школу до початку опалювального сезону. На даний момент у нас є два піролізних котли «Квокотеку» «Уніка-100», які повністю забезпечують школу якісним і опаленням. Дрова в нас твердих порід, заготовлений ще повністю не на весь опалювальний сезон, але надіємося, що ми ще заготовимо дрова і дітки будуть знаходитись на теплі. Наразі в Охматові навчально-виховний процес здійснюється в теплих та комфортних умовах. В приміщенні школи знаходиться і дошкільний навчальний заклад «Берізка», де температурні показники також відповідають нормам. І з 5 листопада ми вийшли з канікули і дітки вже прийшли у теплу школу. У школі знаходиться і дитячий навчальний заклад «Берізка», який також опалюється нашими котлами. Котли були придбані за рахунок коштів сільської ради у 2013 році. І до сих пір вони працюють і надають тепло діткам.
На цьому ми не завершуємо тему готовності закладів соціальної сфери до осінньо-зимового періоду. Чи справилися з проблемою, яка існувала в навчальному закладі села Олександрівка? І чи тепло дітям у Леміщанській школі? Про це вже в наступних випусках «Жасмін Інформ». В умовах нестабільної соціально-економічної ситуації в державі зростає безробіття та рівень бідності населення. А звідси маємо і несприятливу тенденцію. Криміногенна ситуація в Україні залишається складною, а темпи зростання рівня злочинності – досить високими. Найчисленнішу групу становлять злочини корисливої спрямованості. І з кожним роком кількість крадіжок, грабежів, розбійних нападів, випадків шахрайства та вимагання стрімко зростає. Жашківський район тут не є виключенням. Особливо останнім часом почастішали крадіжки у сільській місцевості. Про один із таких випадків і піде мова у наступному сюжеті. Вкрали машину, все з гаража вкрали, все покрали. З 26 на 27 зломили замка, розломили монтіровкою, закинули туди. Рано я на базар хотів поїхати, виходжу. Даже внимание, ворота зачинило, все зробило. О, я, значить, до гаража підходжу. О. Нема ніде нічого. Я чуть не впав там. Це ж. Міліція приїхала, походили, подивились, поїздили сюди-туди. До цієї пори ніхто мені нічого не. Ну, ви заяву писали, так? Ну, да. І поки що нічого, кажете, да? Вже 2 тижні. Да. Оглядаючи напівпорожній гараж, Микола Якович і досі не може оговтатися від того, що трапилося. Усе, що було нажито непосильною працею, зловмисники забрали. Тут був компресор, тут сварка була, тут трьохколісний електричний був. І того забрали. Зачинили все, все так як. Прикрий випадок, що трапився з Миколою Багінським у селі Павлівка, не є поодиноким. Жертвами злочинів ставали як самотні літні, так і заможні люди. Навіть сільську раду і ту обікрали, розповідає очільниця села Олена Рябоконь. Часто вони у нас відбуваються, ці грабежі. Нещодавно пограбували і ту саму сільську раду. От. І були, це, звичайно, збитки для нас. І які кошти зараз надходять, ми стараємося їх економно використовувати, а це, звичайно, вже йдуть затрати. Будинки – це самі дрібні грабежі, той само металеві вироби крадуть там, де от будинки, де ніхто не проживає. І обкрадають літніх людей, які, знаючи, що вони одинокі, ось бабушки, от, до них це самих перших залазять у будинки. От, а говорити вже про такі масу, великі грабежі, то це у нас був випадок недавно, буквально декілька років назад, коли пограбували житловий будинок, батьківську хату, де донька зробила ремонт, приїхавши із заробітків з Італії, її пограбували на досить велику суму коштів. На запитання журналіста, чи були розкриті всі ті злочини, Олена Павліна розводить руками. На жаль, не може пригадати хоча б одного випадку. Наскільки я пам'ятаю за свою роботу, я такого випадку не можу навіть нагадати, щоб дійсно було розкрите 100% крадіжка. Так, в усіх здогадки, всі догадуються, хто, де, але ж прямого, як сказати, розкриття не було. Зважаючи на те, що випадки крадіжок у селі траплялися і продовжують траплятися досить часто, а зловмисники так і не були покарані, Миколі Яковичу мало віриться у те, що в його ситуації будуть позитивні результати. Однак, як кажуть, надія вмирає останньою. Не втрачає надії і очільниця села. Він у нас майстер на всі руки, він усе вміє, до нього люди йдуть по всі роботи, які потрібно зробити в селі. І ту саму сапу зробити, і майстерні роботи, він і бджоляр наш, в нього дуже смачний мед. От. І
Як людина, він авторитетний, його поважають у селі і, звичайно, звертаються по всі потреби, які потрібні для людини. От. І на сьогоднішній день, коли таку людину пограбували, і це, для, як на мене, це, звичайно, велика неповага до такої людини, тому що людина одинока. Тим більше людина, їй складно пересуватися без цього транспорту. І залишитися на сьогоднішній день без автомобіля і навіть того самого велосипеда, який пристосований саме для таких людей, йому навіть немає чим у магазин поїхати і купити того самого хліба. Тому мені дуже хотілося б звернутися до правоохоронних органів, щоб вони не залишилися осторонь і приклали всіх зусиль, як найбільше зусиль і допомогли цій людині, тому що йому немає куди більше звернутися. У нього ні родини немає, ні батька, ні матері, взагалі нікого. Це крім сусідів, які навідуються і допомагають, ще свою руку простягують. Це все, що в нього лишилося на сьогоднішній день. Вихованці дитячо-юнацького клубу фізичної підготовки завоювали призові місця у особистокомандному чемпіонаті з панкратіону. Про це вже далі. З 9 по 11 листопада у місті Києві проходив особистокомандний чемпіонат з панкратіону, в якому приймали участь близько 300 учасників. Серед них і наші земляки – вихованці Сергія Васильовича Москаленка, керівника гуртка з панкратіону Жашківського дитячо-юнацького клубу фізичної підготовки. Наша команда показала волю до перемоги і боролася до останньої секунди. В запеклій боротьбі вихованці Дюка ФП вибороли такі призові місця. Полотняк Олег – учень 11 класу міської школи номер 3 та Міщенко Олег – учень 10 класу першої школи – стали золотими призерами чемпіонату. Ломачинський Віталій, Полотняк Олександр, учні 11 класу 3 школи, та Коберник Ярослав, учень 8 класу Скобинського навчального закладу, вибороли срібло. Треті місця здобули Хрущов Артем та Соленько Роман, учні 5 класу міської школи номер 1. Вітаємо з перемогою наших земляків та бажаємо їм нових спортивних злетів. А керівникові гуртка з панкратіону зичимо натхнення та успіхів в подальшій роботі зі своїми вихованцями. Сьогодні світова спільнота відзначає Всесвітній день доброти. На думку учених, чим більше добрих вчинків ми робимо, тим більш щасливими себе відчуваємо. Тож, не цураємося доброти, не цураємося свого щастя. Наразі це все. Сьогоднішній випуск «Жасмін.Інформ» дивіться у повторі у середу о 9 ранку та о 19.30 в вечірньому ефірі. Долучайтеся до нас в соцмережі Facebook та на каналі YouTube, щоб бути завжди в курсі актуальних новин і життя району. З вами була Анжела Гушан. Нехай у вашому житті будуть лише позитивні новини. На все добре!